Новими ракетними обстрілами України Росія лише підтвердила свою терористичну сутність. Так, в українському МЗС відреагували на нові масовані атаки росіян. Росія святкує своє визнання терористичною державою новим ракетним терором проти столиці України та інших міст. Тим, хто ще мав сумніви, має бути зрозумілим. Росія повинна бути визнаною терористичною країною по всьому світові, а Україна має якнайшвидше отримати всі необхідні системи ППО. Масштабний ракетний обстріл розпочався одразу після того, як Європарламент ухвалив резолюцію про визнання Російської Федерації державою-спонсором тероризму. Дії Росії засудили в Брюсселі та Вашингтоні. Мільйони людей по всій Україні сховалися в укриттях, коли Росія знову випустила по них ракети. Тривалі атаки проти інфраструктури спрямовані на те, щоб цивільне населення України залишалося в холоді і темряві. Ця жахлива тактика не зламає рішучості України та її партнерів. Рішуче засуджує нові злочинні напади Росії на цивільне населення та критично важливу інфраструктуру в Україні. Масові відключення електроенергії, в тому числі в Молдові, позбавлення мільйонів людей електроенергії, води та опалення взимку є жорстоким та нелюдським. Підтримка України та Молдови з боку ЄС залишається незмінною. Через російський терор цього разу 90% Молдови залишилося без електрики. Російські атаки по українській енергетичній інфраструктурі занурили Молдову у темряву. Знову. По всій країні масові блекаути, включно зі столицею Кишиневом та будівлею МЗС Молдови. Я доручив викликати для пояснень посла Росії. В Європарламенті закликали забезпечити українські міста та об'єкти критичної інфраструктури генераторами, щоб допомогти пережити руйнівні обстріли росіян. Для цього запровадили ініціативу «Генератори надії». 10 мільйонів українців без електрики внаслідок російських атак по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Європейський парламент та ЄС вже продемонстрували надзвичайну солідарність з Україною на гуманітарному, воєнному та фінансовому фронтах. Тепер українцям потрібна практична підтримка, щоб пережити зиму. Ми об'єднуємося з європейськими містами, щоб передати Україні генератори для забезпечення електроенергією та питною водою лікарень і місцевих жителів, аби забезпечити буденні потреби, що ми в Європі сприймаємо як належне. Тим часом у Польщі пропонують передати Україні німецькі системи ППО. Після подальших ракетних обстрілів Росії я попросив Німеччину, щоб запропоновані Польщі батареї «Петріот» були передані Україні і розміщені на її західному кордоні. Це захистить Україну від подальших жертв і знеструмлення та підвищить безпеку на нашому східному кордоні. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».